Добрий день, дорогенькі мої слухачі і глядачі. Розпочинаємо нашу програму «Казки лірника Сашка». Мій котик вже вмостився слухати. Перевертаю наш чарівний годинничок, пісочок посипався, розпочинається казка. Казка чарівна. Називається «Змієві дарунки». От жив був собі на світі один хлопець. І добрий такий, і працьовитий, а тільки ну ніяк нього щось ніяк дослужитися не міг, доробитися. Ні щастя в нього не було, ні удачі. Що не зробить, то хата згорить, то град на полі виб'є. Ну, все в нього не виходить. І вирішив він піти по світу, десь може якоїсь служби знайти, може щастя яке роздобуде. Та й до кого не найметься, то краще за нього ніхто працювати не вміє. Де що зробить? За ним, прямо кажу, золоті верби ростуть. Як хату побудує, то така, що віки буде стояти. Як поле посіє, то краще всіх пшениця зійде. А як своє щось, то з рук іде і валиться. Ну, біда та й годі. Вже думаю, наймуся таке, щоб вже не пропало точно. Та й каже, знаєте, пане господар, я наймуся, от, у вас буду от за оцього каменя служити. А камінь такий за хатою лежить здоровений, думаю, вже ж тому камені нічого не буде. Як став служити в того господаря, а той камінь став на золотий перетворюватися. І то четверть каменя, то половина, то вже майже весь камінь щирого золота. Думаю, це то я багатство буду мати. В останній день, коли треба багатство забирати, вночі хтось того каменя вкрав. Ні слідів, нічого немає. Таке важке, що це треба було 3 підводи. І пропало. Ну, тоді кажу, дійсно, хлопець, толку тобі в цьому світі не буде. Пішов він тоді до царя на поклон. Каже, так і так, царю. Я такий нещасний, що в мене от що не зроблю, все валиться. Цар не повірив. Хлопець розказує, так і так, люди підтвердили, що бачить. Цар каже, ну давай я перевірю, чи ти щасливий, чи ні. От перед тобою 3 бочки. В одній бочці золото, в другій срібло, а в третій просто попіл. Вибирай. Якщо вибереш золото, забереш, будеш у мене радником. Якщо вибереш срібло, теж забереш, підеш собі по світу, але вже багатий. А якщо вибереш попіл, ну, значить ти точно нещасливий, буду думати, що з тобою робити. Ходив той хлопець, мацав, ті діжки, вони однакові, мабуть, тут. Ось його, каже, тут точно золото. Відкриваю, там попіл. Каже цар, дійсно, те щастя ніякого немає. Тут уже я тобі не допоможу. Знаєш що? Бере, ось я тобі даю коня, даю тобі одяг, даю тобі списа, шаблю, їдь собі в світ, в інше царство, там собі щастя шукай, бо тут від тебе тільки одна біда буде. Ну, що робити? Сів хлопець на того коня, взяв списа та й їде. А їхати довелося через великий, густий і темний ліс. Ліг хлопець спочити, заночувати, клався спати. Коли прокидається, що щось тріщить, димить, дивиться, а то ліс почав горіти. Таке полум'я, багаття, треба тікати. Коли чує, хтось в тому багатті кричить ніби. Він підходить, хто там ти є? А звідти голос, порятуй мене, витягни з вогню. Каже, як же я тебе витягну? А голос каже, ти тако списа туди просунь свого у вогонь. А я по спису і врятуюся. Послухав хлопець, попхав туди списа, витягає, а за списа вчепився великий змій. Перелякався хлопець, а змій каже, не бійся, я тебе кусати не буду. Ти мене врятував, я тобі віддячу. Вези мене до моєї господи. А як же я повезу? А каже, тако мене на списі тримай, куди я голову буду повертати, ти туди і їдь конем. Їде хлопець на списі, змія тримає. А той повертає голову направо та наліво, сюди, туди, та й приїхали до великого палацу. Зліз змій, зіскочив на землю, поліз ті палати, і з палат виходить уже молодий, гарний чоловік в золотому вбранні. Каже, оце я. Зміїний цар, а ти мене врятував. За це я тобі дам такі дарунки, які тобі завжди у всьому допоможуть. На тобі сорочку, яку нічого розрубати і пробити не може. Ти в ній будеш ходити, ніяка ні куля, ні шабля тебе не візьме. І на тобі ось чарівну шаблю. Оцією шаблею можеш кого хочеш порубати. Ото кого махнеш, кого тільки не дістанеш, той врятується. Подякував хлопець,
за змією дарунки, одягнув на себе, поїхав. Та й приїжджає в інше царство. А там біда, люди тікаються, кажуть, зла сила, війська на нашого царя воювати йде. Каже хлопець, тут це вже робота для мене. Приходить до того царя, каже, царю, а що даси мені, як я те вороже військо розіб'ю? О, каже цар, як все ти зробиш, то я за тебе навіть дочку свою заміж віддам. І ти після мене царем будеш. Ну, сів хлопець на коня, виїжджає проти тої злої сили ворожої. А їх там видимо, не видимо. Як почали по ньому стріляти, а в нього тако навіть кулі до нього не долітають. Та сорочка рятує. Він тоді шаблю взяв, як махнув навхрест, то так те все вороже військо і поклав. Тільки там задні, кого він ще не бачив, врятувалися. Переміг. Вертається до царя, цар слово тримає, віддав за нього свою дочку. Ага. А та дочка така, знаєте, кручена вечена була. Недарма та ворожа сила нападала. То вона з тим заморським царем домовилася, що вона за нього заміж вийде. То це він пішов війною, щоб у батька її відібрати. Та й той заморський цар пише їй листа. Як так, що ти замужем та за простого хлопця вийшла? А вона каже, ти давай не бійся, я дізнаюся, в чому його сила, щоб ти його перемогти не можеш, а потім тобі розкажу. Той цар заморський своїм посольством, своїм військом таємно прибув в лісі, заховався. Та й чекає. А вона ж не питає у свого чоловіка, цього хлопця, а в чому твоя сила? А він каже, ну в чому моя сила? Ось все, каже, моя сила, ось у мене рукавички такі, оце, в яких я воюю, оце в них моя сила. Ага, вона ці рукавички вкрала, іншу йому поклала. Та й винесла тому заморському цареві дала. Оце, каже, цими рукавичками він вас поборов. Коли їдете, хлопець, на полювання, тут вискакує той ворожий цар, давай на нього тими рукавичками махати. Нічого немає, той навіть не помітив, поїхав далі. Десь то збрехав. Знов жінка напитує, а скажи мені, чоловіче, в чому ж твоя сила? Бо рукавички, то, мабуть, неправда. Він сміється, моя сила, все каже, в чоботах моїх. Ага, добре. Вона ті чоботи вкрала, інші поклала. Знову ті чоботи занесла, в ліс передала тому царю заморському. Знову їде той хлопець на полювання, вискакує заморський цар, давай на нього тими чоботами махати. Той навіть і не помітив. І тут збрехав, ну, правди немає, не доймає. Знов жінка його давай розпитувати. І так вже до нього підластилася, так його. А він дурний взяв і розказав. Це, каже, моя сила в цій сорочці, яку нічого пробити не може і поранити. І оцій шаблі, якою я можу порубати все, що тільки хочу. Ага, вона те все почула, та й намовляє його. А давай, чоловіче, добре, я все зараз води гарячої нагрію, підеш в баню та купатися, сюди-туди домовилася. Він пішов, все себе скинув, вона ту сорочку забрала, шаблю забрала, побігла в ліс тому заморському цареві. Він на себе сорочку вдягнув, шаблю взяв та й до тої бані йде. Коли той чоловік, хлопець виходить, ні сорочки, ні шаблі немає. А той цар той шаблю раз-раз на хрест та й порубав на шматки. Взяв ті шматки, вклав в торбу. Торбу поклав на сідло до його коня, та й коня вдарив і в степ пустив. Біжи туди. Та вже заморський цар з цією царівною одружився, та вже він царює. Коли той кінь ходив, блудив, та й приходить якраз, де він знав, та й прямо до того змієвого двора. Той змій виходить, каже, дурний, нащо ти розказав про мої подарунки? Але що з тобою робити? Рятувати треба. Взяв ті шматки, перемив, гарно склав, притулив, та й вийшов, та як засвище, назліталися птахи всякі, які тільки є на світі. Він і каже, а чи знає, хто з вас, де живлюща і цілюща вода? Ні, кажуть, ми не знаємо, ніколи такого не бачили. А чи всі тут є? Ні, кажуть, ще одної старої ворони немає. Ану гукніть, де вона там? Коли та ворона летить, ледве така вже сива, стара, прилітає. Змій і її питає, чи знаєш ти, де є цілюща, живлюща вода? То чому не знаю? Знаю, каже, довго на світі живу, знаю. То каже, принеси мені. Дав їй такі два дзбаночка, полетіла вона. Принесла. Він тоді цілющою водою полив. Те все зрослося, вже він цілий лежить, той хлопець. Він живлющою водою на нього бризнув, той і ожив. Каже, довго ж я оце спав. Каже, змій, довше б ти спав, якби не я. Ти пам'ятаєш, що було? Та пам'ятаю, розказав так і так. Змій каже, наш тобі такого ременя і їдь своїм конем до того міста. І там попроси, щоб хтось тебе цим ременем ударив. Побач, що буде. Їде той хлопець на своєму коні і ременя тримає. Та й заїжджає в місто до корчми, та й корчмаря просить. Каже, корчмарю, от давай я зараз піду на двір, буду умиватися, а ти мене цим ременем удариш. Ще й гроші йому дав. Вийшов на двір, умивається, а той ременем як вдарив, і хлопець перетворився на коня. Думає корчмар, дивися,
На одному приїхав, а другий є та ще краще, двох коней вже мені потрапило, поведу їх продавати. Повів корчмар цих коней продавати. Коли це сам цар їде, той заморський, побачив, ой, гарні коні, що ти за них хочеш? Корчмар каже, давай 5000 золотом, за таких коней не шкода. Віддав, веде того коня додому. А царівна, як побачила, цариця, ой, каже, це кінь, це від нього смерть мені буде, треба його зарізати. Ну, готуються того коня різати. А дівчинка, одна служанка, підходить до того коника, такий гарний, жаліє, конику, мій любий, як мені тебе шкода, що тебе різати будуть. А коник і каже до неї, ти дивись, куди краплинка крові моя впаде, візьми ту краплинку та в садочку закопай. Зарізали того коня, а краплинку крові дівчинка взяла і в садочку закопала. І за одну ніч в тому садочку дерево виросло, вишня, та така з срібними листочками, золотими ягідками. Цар не натішиться, диви, яка краса. А цариця побачила, це від цієї вишні смерть мені буде, ану зрубати її. Готується ту вишню рубати, а та дівчинка знову підходить, каже, вишенька дорогенька, як жалко, що тебе зрубають. А вишня каже, ти дивись, куди трісочка маленька впаде, візьми та й у воду її вкинь. Дочекалася вона, ту вишню зрубали, а трісочку дівчинка взяла, кинула в воду. І перетворилася та трісочка на гарного качура. Качка такий гарний, блищить, я золотом весь вкритий. Коли це цар іде гуляє, побачив ту качку, треба ж піймати. А вона тако далеченько плаває, він з себе скинув сорочку, все, поліз за нею плавати. Качка далі, а потім оплила до берега, вилізла на берег і перетворилася качка на цього хлопця. А він свою сорочку вдягнув, шаблю взяв. Що, каже цар, ти мене обманом зарубав, і ти тепер без голови будеш. Рубнув його, той там і потонув. А далі вертається додому, царицю цю вигнав, а сам одружився із тою дівчинкою, що його врятувала. Та й живе щасливо. Вам казочка, а нам з котиком бублички, в'язочка. З цим же лишайтеся здорові, до побачення.